Вітаю, ви дивитесь 12 канал, в ефірі проект «Телемедицина» і традиційно у цій порі ми з вами спілкуємося про наше з вами здоров'я. Сьогодні поговоримо про тему безпліддя, яка турбує багатьох пар. Але як із цим впоратися, до кого звертатися і як все ж таки бути у цій ситуації, мені розкаже Олена Смотріна, гінеколог. Вітаю вас. Дуже приємно. Та Сергій Мостовий, уролог, андролог. Вітаю вас. Добрий день. Це і спеціалісти із Волинської обласної лікарні і радо дадуть відповідь на усі мої запитання, тому що тема досить таки складна. Ми якось з вами, пані Олено, раніше вже спілкувалися, і я думав, що про гінекологію було складно говорити, але тут про безпліддя, напевно, теж. Актуальність цієї теми, яка ви як спеціаліст, як можете оцінити рівень безпліддя в Україні або ж принаймні серед волинських ваших пацієнтів? В Україні близько 20% пар мають безпліддя. Половина із цих випадків має місце чоловічий фактор. В 20% має місце як чоловічий, так і жіночий фактор. Взагалі, кожна восьма пара, це світові дані, кожна восьма пара стикається з проблемою зачаття на протязі першого року життя. І при зачатті також першої дитини. І кожна шоста пара, вона стикається з проблемою зачаття наступної дитини. Тобто з наступною дитиною теж може виникнути проблема? Так, звичайно. Безпліддя може бути як первинне, так і вторинне. Безпліддя первинне – це коли в поточному шлюбі чи в партнерській парі немає діток, а якщо вторинне, це від першого шлюбу чи від нинішнього шлюбу є вже дитинка, а наступні зачаття виникають трудності. Пані Олено, чи можете ви підтвердити те, що безпліддя рівнозначно виникає як у чоловіків, так і у жінок? Тобто 50 на 50, я так розумію? Абсолютно вірно, так. Тобто є проблеми, можуть бути і зі сторони жінки, і зі сторони чоловіка, і є так звані поєднані проблеми, тобто комбіноване безпліддя, коли ми маємо і з жіночої сторони, і з чоловічої сторони проблеми. Ми попередньо з Сергієм спілкувалися телефоном, і я згадав про такий міф, що завжди, коли йшлося про безпліддя, то звинувачували жінок. Звісно, у сучасному суспільстві трохи інакше, і Сергій мене в цьому переконав, але ви, пані Олено, зі свого досвіду, чи можете підтвердити, що дійсно така ситуація була, або, можливо, ви і далі її спостерігаєте? Інколи ми дійсно спостерігаємо цю ситуацію, тому що приходить пацієнтка, і практично одразу ж я їй кажу, в плані завдань мені потрібно побачити спермограму вашого чоловіка. Після цього, відсотків 50 жінок я починаю переконувати про власний чоловічий фактор. Коли вони вже чують про 50% чоловічого фактору, вони переконуються і розуміють, що так, це дійсно потрібно обстежувати чоловіка. Але в якійсь ступені це є так. Ще один із міфів – це те, що чоловіки не завжди погоджуються на подібні дослідження або прийти до лікаря. І справді бувають випадки, що категорично. Так. Бувають. Сергій, як вам вдається переконувати чоловіків прийти до вас як до спеціаліста? Коли вже чоловік прийшов, значить він вже усвідомив цю проблему. Є ще випадки, коли приходять разом з дружинами. Дружина переконує, приводить чоловіка на прийом і потім ми вже з ним спілкуємося. Безпліддя буває різним, тобто як в чоловіка, так і в жінки є різні причини, чому так відбувається. І одна з – це якісь вроджені проблеми. Що це може бути безпосередньо з народження, що людина не може мати дітей? Так, буває така ситуація зі сторони жінки. Це можуть бути проблеми, так звані аномалії розвитку жіночих статевих органів. Тобто це можуть бути аномалії розвитку матки, може бути матка неправильної форми, або вона може мати перетинку, подвоєння, може бути проблеми зі сторони піхви. Тобто буває іноді така тяжка ситуація, як атрезія піхви, тобто відсутність піхви. Можуть бути вроджені проблеми зі сторони яйників, маткових труб і так далі. Тобто тут є багато різних чинників. І все це вроджене? Ці всі чинники є вродженими. Це так зване абсолютне безпліддя. Тобто коли пацієнтка, на жаль, не може мати діток. І виправити це навіть з допомогою сучасної медицини неможливо? Є проблеми, які виправляються за допомогою сучасної медицини. Це якщо неправильна форма матки, якщо подвоєна матка, якщо є перетинки, тобто робляться хірургічні втручання, і це питання, ну, скажімо так, коригується. І потім, можливо, повноцінно діти народжені. Так, так. Але деякі є випадки, які, на жаль, ну, не коригуються. Це йде помилка при внутрішньоутробному закладанні статевої, ну, як правило, це сечостатевої системи, і такі питання вже не коригуються. На якому етапі зазвичай це здебільшого визначають? От розуміє людина, що вже має якісь такі... Ну, грубі проблеми ще визначаються на етапі статевого дозрівання. Тобто мама звертається з донечкою, в якої немає менструації або в якої, скажімо так, порушена менструальна функція. Ці важчі проблеми. А легші проблеми, вони можуть бути вже і пізніше виявлені, коли жінка не може завагітніти, вона звертається до гінеколога. А як бути із хлопчиками? Що тут може бути вроджено? Ну, якщо говорити конкретно про вроджені вади, да, це можуть бути аномалії розвитку сечостатевої системи. Ну, що сюди може відноситись? Деякі форми гіпоспадії, епіспадії, уретри, такі, тобто коли зовнішній отвір уретри відкривається десь на промежині, на мошонці, і просто під час еякуляції сперма вона не попадає за призначенням. Да? Це може бути вродження відсутність яєчок, да? Це може бути вродження відсутність сім'євиносних протоків. Якщо ми говоримо про такі патології, як крипторхізм, гіпоспадія, то їх можна діагностувати, ну, зразу після народження. Це така візуальна форма, її видно. Важливо ще для хлопчиків, аби яєчка опустилися вчасно. Це теж якось, якщо не відбувається, так, можна виправити? Це одна із таких причин, да, називається патологія крипторхізм. Він може бути як односторонній, як двосторонній, і цю проблему треба закрити у віці рік часу. В 12 місяців, бо пізніше вже йде порушення сперматогенезу, да, і може виникнути безпліддя. Ну, це педіатр, я так розумію, може визначити під час огляду дитини. Ну так, але при народженні в роддомі ще оглядається дитячим хірургом дитинка, да, і це видно. До року часу цих патологій спостерігаємо, тому що ще яєчка можуть до цього часу опуститися. Да. Якщо це є двосторонній процес і вчасно він хірургічно не скоригований, то ризик безпліддя може йти десь 30–40%. Але, ну, якщо говорити конкретно про цю патологію, да, ну, тут не тільки питання, що буде в безплідді, да, невчасно скоригований крипторхізм, да, він може сприяти розвитку раку яєчка. Ще одна з причин безплідь, те, що я розумію, якісь певні дитячі хвороби, які вже були перенесені. Наприклад, не знаю, наскільки це правда, що якщо хлопчики хворіють свинкою, то згодом от може виникнути так само безпліддя. Так, дивіться, підпоротнітна інфекція, вона ж не тільки вражає слюнні залози, да? Вона є і тропна до підшлункової залози, і до яєчок. В тих випадках, коли підпаротнітна інфекція спричинила запалення яєчок, да, то є тоді ризик виникнення безпліддя. А якщо в слюнні залози вразила, то безпліддя може не бути. Тобто, якщо в легкій формі свинка? Ні. В народі кажуть свинка, да, тому що вражаються слюнні залози. Але підпаротнітна інфекція – це не тільки слюнні залози. Це може викликати орхіти, запалення яєчок, викликане вірусом підпаротнітної інфекції. Тоді можуть виникнути безпліддя. Чи щось подібне може бути в дівчат? Ну, в принципі, ні. Тобто на дівчат якісь захворювання, ось такі дитячі, здебільшого не впливають? Ну, може вплинути єдина яка ситуація, якщо так званими дитячими інфекціями перехворіє жінка, вже доросла жінка, і під час вагітності, тоді можуть бути втрати вагітності. Або вроджені вади розвитку дитинки. А ось якщо говорити вже про набуті, можливо, якісь причини безпліддя, травми і таке інше, що тут може відбуватися? Ну, в жінки саме найбільш поширеним моментом може бути ендометріоз. Це що? Це є таке захворювання, коли ендометрій, внутрішня вистілка матки, він поселяється не тільки всередині матки, а він поселяється на маткові труби, на яєчники, на стінки піхви, на шийку матки, і відбувається так званий асептичний процес запалення. В цих ділянках відбувається по типу міні-менструальної реакції, і це спричиняє розвиток кіст, розвиток внутрішніх злук, тобто це створює так званий матковий і трубний фактор непліддя. Можуть бути запальні процеси, які порушують транспортну функцію війок в трубі, і відповідно яйцеклітина, запліднена яйцеклітина не може транспортуватись по трубі, і так само сперматозоїди не можуть досягнути до яйцеклітини. Що зазвичай кажуть дівчатам: не сиди на холодному, не перемерзай і таке інше. А дівчата хочуть бути гарними і здебільшого вдягають щось легеньке і таке інше. Перемерзання теж може, якщо не призвести до безпліддя, то принаймні сповільнити процес запліднення. Може бути просто порушення, скажімо так, активація своєї умовно-патогенної мікрофлори і виникнення запальних процесів, які також можуть привести до непліддя. Так, звичайно. Ще один такий вид – це вже психологічне безпліддя, коли з організмом все гаразд, жодні аналізи, жодні УЗД, перевірки і все інше не показують будь-яких відхилень, але завагітніти пара не може. Чи зіштовхувались ви з подібними випадками? Так, зіштовхувався, да. Таких пацієнтів ми направляємо до психологів, психотерапевтів, сексологів. Чи може це вже тоді допомогти, якби відновити? Або взагалі поясніть і мені, і глядачам, як це може проявлятися, якщо організм здоровий? Параметри еякуляту добрі, просто не наступає еякуляція під час статевого акту. Це в чоловіків, що стосується. А в жінок теж може проявлятися психологічне безпліддя? Порушується менструальний цикл, порушуються процеси овуляції, тобто дозрівання яйцеклітини. Верхнім... Яйники, в яких відбувається процес овуляції, вони є гормональним органом. Але регуляція відбувається і вищими гормональними органами, тобто щитовидною залозою і ділянкою гіпоталамо-гіпофізарною, тобто ділянкою, яка розташована в головному мозку. Тобто головний мозок ніби блокує процес запліднення? Так, абсолютно вірно. Він блокує процес дозрівання яйцеклітини. Гаразд, а от стрес, який ми переживаємо, це може вплинути або викликати, знову ж таки, ось це психологічне безпліддя? Напряму стрес впливає на параметри еякуляту, відповідно може бути зниження, спостерігатися в таких пацієнтів, зниження рухливості сперматозоїдів, відповідно порушення плідності. Українці наразі здебільшого живуть у стресі, ми всі розуміємо, що в нас йде війна, наші міста обстрілюють, ми щодня чуємо сигнали тривоги. І ось я чув насправді дві версії від різних лікарів про те, що на одних людей це може впливати так, що вони справді не можуть зробити дитину, пара не може завагітніти через стресовий фактор. І інша теорія – це те, що навпаки війна і подібний стрес сприяє тому, аби нація розмножувалася. Якої теорії ви дотримуєтеся і, можливо, зі своєї практики змогли вже щось спостерігати? Сергій. В принципі, як переважно, стресовий фактор, він порушує плідність. Тобто стимулювати якісь внутрішні процеси до розмноження – це навряд. Якщо ми говоримо за причини безпліддя, то це ж не тільки стресовий фактор, це так сукупність, це ж може бути і інші проблеми, не тільки стрес. Пані Олено, як ви думаєте? Я думаю, що тут не може бути однозначної думки. Чому? Тому що в будь-якому випадку нація після будь-якої війни, вона мусить відновитися. Мусить запуститись цей процес відновлення. І ми ж спостерігаємо завжди після закінчення війни, ми спостерігаємо певний бебі-бум. Тобто народжується більша кількість діток і, як правило, під час війни більше народжуються хлопчиків. да, коли вже закінчується війна, все-таки йде більше народження дівчаток пропорційно. Хоча завжди народжуються хлопчиків трішки більше, 52 на 48, ну в середній статистиці. От. І, звичайно, бачите, під час війни, так, ми маємо проблеми з менструальним циклом у пацієнток. Ну, щодня я маю декілька пацієнток, в яких ми маємо вторинні аменореї, тобто зникають менструації. На жаль, ці стресові фактори і, на жаль, ця ситуація існує. Якось ви в цих випадках можете допомогти? Так, звичайно, ми завжди коригуємо пацієнтів, намагаємося скоригувати цю ситуацію. І коли лікування відбувається ефективно, з часом все рівно, ну, будь-який стрес, він з часом буде зникати, правильно? Тобто, або людина звикне з цією ситуацією, ну, і рано чи пізно все ж має здатність закінчуватись, тобто, війна все рівно закінчується, і люди все-таки, вони мають здатність народжуватись, відновлюватись, так, так. Якби не було все страшно, але все рівно людство би інакше не існувало б. Саме тому я чомусь вірю в другу теорію, що все ж таки українці мобілізуються і нас стане ще більше, ніж до того. У нас просто така нація, що ми мусимо мобілізуватися, і ми не можемо зникнути як нація, правильно? Тому що нація, яка має можливість протистояти такому ворогу, вона мусить відновитися. І відновитися в кращому. От, вже про відновлення безпосередньо далі продовжимо з вами спілкуватися. Ми з вами поговорили зараз здебільшого про безпліддя, коли вже ось справді дуже складні випадки. Але є і те, коли просто щось не так, можливо, відбувається в організмі в певний момент часу. І згодом вже запліднитись, ну, тобто родити дитину цілком можливо. Але в який період потрібно пробувати і ще раз пробувати до того, як звернутися до спеціаліста? Взагалі вважається, якщо безпліддя вважається, якщо протягом 1 року при регулярному статевому житті без використання засобів контрацепції не наступає вагітність, ну, є привід до звернення до лікаря. До кого в першу чергу потрібно звертатися? Чоловікам до уролога, жінкам до гінеколога, які працюють в цьому напрямку. А чи є можливість от разом прийти одразу до якогось одного спеціаліста, спочатку принаймні на якусь первинну консультацію? До сексопатолога, наприклад? Ну, трошки інакший профіль, але ну, можна, звичайно. Звичайно, бо для збору анамнезу необхідно і вияснити і в дружини, і в чоловіка, чи були якісь проблеми. Ми ж звертаємо при обстеженні і в прогнозі лікування і вік пацієнта, і вік, скажімо, дружини чи партнерки, да, так як існує так званий фертильний потенціал жінок, да, і чоловіків. Звичайно, можливість узнати про якісь там патології, які були в дитинстві, наявні, чи прийом певних лікарських засобів. Так, ну, можна і вдвох, звичайно. Угу. Ось ви кажете, протягом року. Це досить такий тривалий термін. І коли пара планує завести дитину і активно над цим працює, як ми розуміємо, то певний момент наступає якийсь острах, що ніби ми вже не можемо, от в нас не вдається. І це, ну, ви розумієте, це не через рік часу, а може бути буквально протягом декількох там, тижнів чи навіть місяців. Як тут бути? Чому ось саме процес запліднення, він може бути більш тривалим, ніж здається на перший погляд? Чому можуть бути труднощі в цьому, якісь затримки? Ну, по-перше, да, коли пара, коли одружується, так, ну, треба війти в умовно-статевий ритм життя. Да? Має бути, наприклад, еякуляції 2-3 рази на тиждень для того, щоб підвищити концентрацію сперматозоїдів. Це такі є дані, це дослідження є, тому ну, так вважається. А з жіночої сторони, що тут може бути? Ну, по-перше, овуляторний цикл, тобто цикл, в якому дозріває яйцеклітина, це не є обов'язково щомісячний цикл. Як правило, жінка в репродуктивному віці до 35 років має порядка 8 овуляцій на рік. Відповідно, звичайно, не кожен місяць може створитися умови для вагітності у звичайної здорової пари. Але я в такому випадку завжди кажу своїм пацієнткам, навіть якщо вони приходять і кажуть, ми не можемо завагітніти місяць чи два часу. Нічого страшного немає. Хай вони прийдуть, хай вони пересвідчаться, хай вони зроблять звичайні обстеження, планові, скажімо так, такі навіть більше профілактичні, і будуть або знайдеться якась проблема і будуть працювати над цією проблемою, або якщо проблеми немає, то вони собі спокійно будуть працювати над питанням вагітності. Так, такі звернення, вони не поодинокі. І в цьому немає, мені здається, нічого поганого. Нічого поганого, але люди турбуються про це. І саме от я хочу, аби ви пояснили, що варто пробувати ще чи щось подібне. Так, ми, звичайно, пояснюємо такі парі, якщо виявляється, що якихось грубих проблем немає, то ми просто пояснюємо, треба час. Пане Сергій, ви неодноразово вже згадували за спермограму. Це аналіз сперми на активність сперматозоїдів. Не тільки на активність, там є багато параметрів. Зазвичай для діагностики безпліддя основним методом обстеження є дослідження еякуляту. Це ж не тільки може бути параметри рухливості, це і концентрації, це і наявність якихось запальних процесів, це і в'язкість, і кислотність. В сукупному дивимося на всі показники. Якщо ми визначаємо якесь відхилення в якомусь параметрі, тоді ми можемо розширити спектр діагностики. Якщо сперматозоїди малорухливі, ось це така поширена фраза, яку я десь там можу почути, це може затягнути процес запліднення, наскільки я розумію. Рухливість, вона може знижуватись по багатьом причинам. Це ж можуть бути і запальні процеси, це можуть бути і судинні порушення, це може бути і вплив інтоксикації, звичні, алкоголь, наркотики, куріння, це можуть бути і екзогенні фактори, вплив негативний свинця, кадмія, фосфора, якщо такі є професійні шкідливості, це вплив високих і низьких температур, це і просто стреси, це і нейроінфекції, це багато факторів можуть впливати на зниження рухливості. Тобто введення здорового способу життя може поліпшити ситуацію із рухливістю, відповідно. Як один із пунктів. І підвищити шанси завагітнення. Так, так. Можуть бути і інші причини. Це коли порушиться концентрація сперматозоїдів, низький рівень сперматозоїдів в мілілітрі одному. Тут вже ми додатково назначаємо гормональні дослідження. Як правило, це визначення гормонів передньої долі гіпофізу і стероїдних гормонів, таких як фолікулостимулюючий гормон, пролактин, лютеінізуючий гормон, тестостерон. І вже дивимося по цих параметрах. Якщо необхідність є, то ми спектр діагностичної панелі гормональної можемо розширити. Це і вирівня ТТГ, і естрогени оприділяти. Якщо ми бачимо, що геть низька концентрація сперматозоїду, менше 5 мільйонів в одному мілілітрі, то тут вже є покази і до цитогенетичного обстеження, визначення каріотипу, визначення статевого хроматину, можливо, залученням консультації генетиків. Це вже такі глибокі дослідження. А що ще потрібно чоловіку пройти, окрім аналізів? Можливо, якісь УЗД, ще щось таке подібне? Знову ж таки, любе обстеження, воно має мати якесь підґрунтя. Якщо є нормальні параметри спермограми. Зазвичай, здебільшого, якийсь стандартний набір дослідження, окрім цих аналізів? Крім спермограми, ми ж дивимося ще й на інші, ми робимо і огляд, і пальпацію зовнішніх статевих органів, визначаємо і звертаємо увагу на тілобудову пацієнта, чи є якісь там ознаки гіпогонадизму. З додаткових, що може бути? Звичайно, ультразвукове дослідження і яєчок, і передміхорової залози. Це може бути і дослідження секрету передміхорової залози на наявність інфекцій. Це і дослідження на наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом. Це може бути і, скажімо, в тяжких випадках, коли є взагалі відсутні сперматозоїди в еякуляті, для диференціації обструктивної і тестикулярної форми форми безпліддя ми можемо навіть і прибігати до біопсії яєчка. Яке лікування далі? От таке найпростіше, якщо глибоко не заглиблюватися в тему, що здебільшого залежно від форми. Якщо це є секреторна форма безпліддя, то в основному патогенетичним там є гормонотерапія. Якщо ми маємо екскреторну форму, екскреторно-токсичну форму безпліддя, вона найчастіше виникає, і це йде найчастіше на причиною є запальні процеси передміхурової залози, яєчок, придатків яєчка чи сім'яних міхурців, то інше лікування. Якщо це навіть екскреторно-обструктивна форма безпліддя, то тут може бути і хірургічні методи лікування з ціллю відновлення прохідності сім'євносних протоків. Але, наскільки розумію, більшість випадків лікується медикаментозно. Ну, взагалі, якщо говорити про лікування, є декілька напрямків лікування в безпліддя чоловічого. Це один із напрямків для покращення фертильності сперми, для того, щоб природньо зачати дитину. Інший напрямок – це використання допоміжних репродуктивних технологій. Ну і третій напрямок – це в залежності від дуже таких тяжких форм безпліддя, це усиновлення, удочеріння. В залежності... Гаразд, то вже безпосередньо з консультацією лікаря до вас можна звернутися і це все обговорити особисто, тому що, я розумію, лікування завжди дуже індивідуальне, але принаймні, аби пояснити нашим глядачам, що їх чекає, от ми для того з вами і зібралися. Може бути і поєднані форми, і одна з іншою поєднані. Жінок, що їх чекає, які в першу чергу аналізи потрібно здати, або куди ви їх направляєте, якщо звертаються до вас із тим, що не можуть завагітніти? Ми робимо, звичайно, для початку ми робимо просто звичайне обстеження гінекологічне, повне обстеження. Тобто це огляд пацієнтки, це є кольпоскопія, це є УЗД-обстеження вагінальним датчиком. І далі ми визначаємо додаткові параметри. Тобто це є гормональні параметри, визначаємо прохідність маткових труб і далі вже намагаємося, скажімо так, знайти основну причину. Крім обстеження чоловіка, я беру просто чисто питання стосовно жінки. І далі вже в залежності від того, яка є проблема зі сторони пацієнтки, ми намагаємося усунути цей фактор. Це може бути і медикаментозне лікування, це може бути і хірургічне втручання, лапароскопія або гістероскопія. Тобто лапароскопія – це хірургічне втручання через передню черевну стінку за допомогою отворів невеличких, за допомогою спеціальних маніпуляторів. А гістероскопія – це та сама лапароскопія, тільки через шийку матки. Тобто огляд внутрішньої порожнини матки і, відповідно, уникнення проблем, скажімо так. І якісь аналізи безпосередньо гормональні теж потрібно здавати, я так розумію? Обов'язково, так. Чи є можливість так само медикаментозно відрегулювати гормональний баланс? Звичайно. І що найчастіше, можливо, є якимось таким ускладненням, що дійсно ви найбільше з ним зіштовхуєтесь, що призводить до затримки запліднення чи, можливо, проблеми з цим? Можуть бути ускладнення так звані ятрогені, тобто внаслідок лікування попереднього, скажімо, пацієнтки. Можуть бути попередні запальні процеси чи попередні операції, які були, скажімо, не зовсім вдалими. Можуть бути ті ж самі позаматкові вагітності, коли ми маємо непрохідність або порушену прохідність маткових труб. Тобто тут є маса чинників. Складна тема, звісно. Я впевнений, що ми повинні були б про неї десь ще згодом поговорити, але на сам кінець мені б хотілося від вас почути, і я думаю, нашим глядачам теж, що більшість проблем можна якось здолати, і, можливо, ви маєте якусь статистику результатів, зі скількох звернень ви все ж таки, від вас виходять пацієнти вже вагітними або ж щасливими татусями. Приблизно там із 10 звернень. Ну, звичайно, сказати якусь таку статистику тяжко, але намагаємося допомогти в кожному конкретному випадку. І зрозуміло, що щасливі, коли потім присилають чи приходять на прийом з вже маленькими дітками, або навіть буває іноді така приємна ситуація, коли це вже приходить ця дівчинка, яка вже є дівчина, і вона вже звертається до тебе як до гінеколога сама. Тобто, коли вже переходить зміна поколінь. Це вже результат роботи такий, звісно, сімейного типу, навіть можна сказати. Віддалений результат. І одразу питання від глядачів, яке завжди виникає. Як до вас правильно звернутися, в який час, куди, пані Олено? Ну, для жінки взагалі в ідеалі звертатися 3-4 дні після закінчення менструації. До вас в поліклініку чи на відділення можна прийти? Можна і в поліклініку, можна і на відділення. Волинська обласна лікарня? Волинська обласна клінічна лікарня, так. Якось потрібно до вас попередньо записатися? Ну, наразі в нас в поліклініці до гінеколога запису немає. Можливо, згодом можна буде по телефону теж узгодити таке питання. Хоча, в принципі, питання запису є також можливо, тобто можна передзвонити на телефони реєстратури і уточнити цей нюанс. До гінеколога по НЗСУ не потрібно мати направлення, тому, в принципі, пацієнтка може підійти до реєстратури в обласну лікарню і сказати, що я хочу на прийом до гінеколога. Ну і ви, Сергій, теж говорили мені, що все ж таки чоловіки стають більш відповідальними і до свого здоров'я, тим більше і до уролога, андролога теж навідуються частіше. Як до вас безпосередньо потрапити? Кожного вівторка і четвер з 9 години ранку в обласна лікарня я веду прийом. В поліклініці, можливо, який кабінет скажете? 235-й кабінет, так. Умовами, звичайно, можна мати електронне направлення до уролога, можна попередньому запису, немає проблем. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні розповіли мені хоча б трохи інформації про те, як українців може стати в результаті більше. Як підсумок, я зрозумів, що із багатьма, на перший погляд, формами безпліддя можна впоратися навіть медикаментозним шляхом, але звернувшись до спеціалістів. Ну і, звісно, якщо в людей ще поки що не вийшло завести дитину, поки що ще не відбулася та омріяна вагітність, то варто працювати. Протягом року такі спроби варто робити, і лише тоді, якщо вже дійсно щось не вдасться, звертатися до лікаря, до гінеколога або ж до уролога-андролога. Дякую вам, бажаю побільше вдячних пацієнтів і ось так, як розказувала пані Олена, сімейного вже поколіннями. Я дякую і вам, шановні глядачі, що залишались із нами протягом цього часу. Якщо у вас ще є додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у соціальних мережах 12 каналу. І, звісно, до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.